Полная тишина, пожалуйста. Что ты нахуйся, заходи сюда. Не забываем улыбки и хорошее настроение. Мотор камеры. Від імені каналу 1+1 я вітаю всіх вас, дорогі друзі, з нашим святом. 20 років в ефірі. Будильник! Якраз до цієї такої визначної дати і ювілею готуємо кілька роликів. Знаєте, зразу особлива така сімейна атмосфера. Мені страшенно подобаються ці всі зйомки. Мій персонаж – це такий віртуальний Гуцул із фільму «Останній москаль», який приходить в гості в віртуальний дім каналу 1+1, потрапляє у віртуальні кімнати. Очень душевний, добрий локації. Ми хотим передати те, що за 20 років канал пішов в кожен дом, він звісний в кожному домі. Шукає, де ж відбувається це таїнство святкування 20-річчя. Нарешті його знаходить. Тобто ми приїхали, це горить, ми з Юрою чокалися. Внимание! І... От вони поджигають, а потім вони викатуються. Ось так, так. Знімай! Для меня 20-летие плюсов – это праздник, настоящий праздник, практически день рождения. Канал 1+1 – это большая частина и основная частина моей телевизионной карьеры. Мы его с полной ответственностью можем назвать своей домівкою. Мы так само долучаемся до святкування, разом знову ж таки з усіма глядачами нашего канала. Зрештою, ця подорож віртуальна, складна, важка, повна несподіваних зустрічей закінчується хіт-ендом. Найприкольніші зйомки за 3 дні. Мені здається, що наша незалежна вільна Україна без каналу 1+1 просто неможлива. Ти не один.